Марафон за посилених заходів безпеки. У Чикаго фінішував щорічний міжнародний забіг. Змагання були першими у США після сумнозвісного бостонського марафону. Тоді через вибухи у сміттєвих баках загинуло троє людей і було поранено понад 200. Попри терористичну загрозу, учасники охоче їхали до Чикаго. Зізнаються, хотіли показати, що життя триває попри загрози. Під час забігу центр міста патрулювали поліція, сотні снайперів чатували на дахах будинків, закрили усі сміттєві баки. Марафон організатори назвали вдалим. Глядачів зібралося понад 1,5 мільйона.